Моє вітання на телеканалі Рада. Це проект «Актуально сьогодні», де обговорюємо важливі та актуальні події в Україні і не тільки. Я дякую за вашу увагу. Дякую за те, що ви обираєте і довіряєте нам. Разом зі мною народний депутат, представник фракції «Слуга народу» у парламенті Ростислав Тістик. Пане Ростиславе, вітаю вас. Вітаю вас, Олеся. І анонсую нашим телеглядачам, що ми будемо говорити про військове капеланство, а простими словами, це про священиків, які несуть свою службу на фронті, там, де точиться війна вже не один рік поспіль. Для них не важливо, до якої конфесії належить людина, яке в неї віросповідання. Для священика на фронті, для військового капелана важлива лише людина та її життя. І нещодавно Верховна Рада ухвалила закон, який її автори, да і взагалі ті, хто підтримував, це більшість у сесійній залі називають історичним моментом. Тож ми будемо детально говорити про це разом із нашим гостем. Пане Ярославе, тож вам слово. Так, дякую. Насправді вітаю таке рішення Верховної Ради і вдячний своїм колегам-депутатам. Аж 291 народний депутат підтримав даний законопроект, який вже став законом. Це рішення є дійсно історичне, тому що зважаючи на те, що перші спроби даного законопроекту були у 2009 році. Відповідно, це вже законопроект, 10-та його версія. Попередня версія дійшла рівно до першого читання в попередній каденції, але саме в даній каденції 9-го скликання народні депутати підтримали вольове рішення, попри те, що дійсно було гаряче, були дискусії, були багато обговорень, більше 10 робочих зустрічей з самими якраз капеланами, отцями, військовослужбовцями, Державної прикордонної служби, представниками Міністерства оборони і всіх різних представників релігійних конфесій були присутні на робочих групах, і ми спільними зусиллями напрацьовували даний законопроект. Даний законопроект в тому числі отримав підтримку і на Всеукраїнській Раді Церков, і відповідь одноголосно, ми знаємо прекрасно у них питання приймається лише, коли є підтримка одноголосна, і відповідно ми, зважаючи теж на їхню підтримку, рухали спокійно вперед, і в тому числі хотів би зазначити, напевно, наступні, а про що це цей законопроект? Він є насправді про людей, військовослужбовців. Зокрема, це є конституційні права священнослужителів, які в тому числі з перших днів, коли в нас почалася війна, вони першими, як волонтери, поїхали, підтримали, підняли наш моральний дух. Насправді, в той момент, коли це було настільки необхідно, і в тому числі необхідно і по сьогоднішній день, і кожного дня, і вони нас нарешті отримали статус. Статус, який дозволяє їм бути в рядах Міністерства оборони, бути як військовослужбовцем. Вони будуть мати звання, в тому числі буде там отець, капелан, лейтенант там, чи капітан, і вони теж будуть служити в рядових військах. Це є теж правда. Ростислава, давайте доповнення вашої розповіді. Ми послухаємо коментар одного з тих, хто також вболівав за цей законопроект. Він був одним із авторів. Це Роман Костенко. Я прошу показати нам його. Ми поспілкувалися телефоном з народним депутатом. Законопроект про військових капеланів – це є історичний законопроект, який повертає інституцію військових капеланів в Збройні Сили України. Він надає соціальний захист капеланам, які, я нагадаю, з 2014 року знаходяться на передовій разом з нашими захисниками, а також надає соціальний захист членам їх сімей. І також визначає основні засади діяльності військових капеланів, які тепер будуть у нас на постійній основі офіцерами в Збройних силах України. Ростиславе, ви на початку розмови зазначили, що даний закон ухвалений вже у 10-й версії. Так. Чому аж у 10-й? Чому, які були там дискусії точилися, які там зауваження були, якась конкретика? І як до цього ставляться представники духовенства? Взагалі, спочатку те, що якби дана сфера духовенства, вона врегульовується на законодавчому рівні. Вони тільки вітають дане рішення. І насправді, після нашого голосування отримали більше сотні повідомлень саме якраз від різних священнослужителів, різних конфесій, в тому числі, що вони неймовірно радіють даному рішенню, адже вони тепер мають можливість офіційно в рядах Збройних силах перебувати, в тому числі і на передовій, в тому числі і комунікувати, правильно сказав Роман, і з членами їх сімей. Адже до цього вони здійснювали свої правові засади тільки як волонтери. І ми розуміємо прекрасно, що це волевиявлення їхнє. Той чи інший командир мав можливість його взяти по різних договорах, на різних договорах, в тому числі як
різних посадах, які в тому числі не відповідають дійсності. Ну, уявляєте собі, коли священнослужитель оформлений там як бухгалтер, прибиральник і так далі. Більше того, до нього могла проявлятися різна зневага. І це теж є болюче питання, тому що ну, ти хто тут, та, з ким ми спілкуємося. Вони є теж люди, але попри те є різні точки зору, і в тому числі люди бувають настільки різними і віддають ті чи інші команди. Тому для них це є важливо, адже вони тепер матимуть і соціальний статус, вони матимуть порядок своїх дій офіційних, та як вони будуть чинити, коли це буде відбуватись, коли відповідно вони здійснюють свою службу, чи підтримку, чи психологічно-моральну допомогу. І це вони матимуть відповідно щоденно. Другий момент, я ще хотів би додати те, що не було сказано, те, що їм забороняється видача зброї. Це теж є важливий фактор і різних боєприпасів, і унеможливлює залучення капеланів до чергувань, до нарядів. Вони не можуть брати участь у військових діях. Звичайно, вони не можуть брати зброю, так. І відповідно теж хочу зазначити, що вони... В законі в тому є спеціальні квоти конфесійного представництва і зможуть бути присутні абсолютно всі конфесії і підтримати на передовій наших хлопців. Тому що тому наші хлопці... представники української церкви. В тому числі, тому що вони, ну, це вийде порядок, в тому числі після Кабінету міністрів, саме Міністерство оборони має допрацювати ще законодавчі положення і, відповідно, вона має допрацювати порядок перебування тих чи інших військових капеланів якраз на передовій. Тобто ми дали базу, ми дали рамку, відповідно, є чіткі правила, але саме пропрацювання оцих всіх моментів має напрацювати Міністерство оборони і подати на Кабмін. І тоді ми побачимо порядок взагалі їхніх перебувань. І в тому числі є як квоти, так і є створення рад з питань військового капеланства як дорадчих органів при Міністерстві оборони та Міністерстві внутрішніх справ. Що це дає? Це дасть їм так само регулювати і допрацьовувати ті нюанси, які ми як законодавці не побачили. Це теж важливо. Зрозуміло, дякую. Ростислава, давайте почуємо думку, знаєте, безпосередньо з тієї людини, яка працює, яка є військовим капеланом, не можна працювати священником, це поклик душі, я так вважаю. Ми телефоном додзвонилися до Андрія Зелінського, який часто перебуває на фронті разом із бійцями і підтримує їх у різні моменти їхнього життя, їхньої служби. І ось що він нам відповів з приводу ухваленого закону про військове капеланство. Служіння військового капелана пов'язано не лише з війною і не лише з бойовими реаліями, але також із сповненими стресами буднями військової служби. Бо військова служба, понад усе, це також стрес. Військовослужбовці також потребують певних механізмів захисту їхнього внутрішнього світу для того, аби якісно і ефективно служити своєму народу і своїй країні. Для капелана, знову ж таки, це можливість бути там, куди в інший спосіб він потрапити не може. Тобто туди, де людина, можливо, в окремих випадках найбільше потребує не стільки навіть почути, скільки висловитися, скільки бути почутим. От тому закон – це такий прорив, я б сказав, навіть якщо бажаєте, крізь і наше пострадянське минуле, бо він чітко пріоритизує, скажімо, за умов секулярної держави, коли церква відокремлена від держави, все ж таки пріоритетом стає задоволення духовно-релігійних потреб, як, власне, оцих прав, конституційних прав і свобод громадян. Так, Ростиславе, ми дійсно чуємо вже вкотре в підтвердження ваших слів стосовно того, що цього потребували як і священники, які перебувають на фронті, так і бійці, які боронять кордони нашої держави. А яка ситуація із забезпеченістю кадрів, ось військових капланів? Тому що, до прикладу, священників, які несуть службу на мирній території, то їх підготують у семінарії духовній. Така ж сама буде йти підготовка, чи там є якась специфіка? Звичайно, ті положення якраз має допрацювати Міністерство оборони, але ми в тому числі в самому законопроекті якраз і регулювали квоти так звані. Та? Тобто є так зване процентне співвідношення їхнього можливого перебування на передовій. В тому числі ми розуміємо, що їхня загальна кількість складає менше 500 осіб. Це теж важливий фактор, тому що багато хто маніпулює. Сьогодні потребується 500 чоловік? Ні, їх є всього. Біля 500 військових капеланів. Необхідності до 500, та необхідності є приблизно, там, можна сказати, там
робили деякі прорахунки Міністерства оборони, там від 300 до 400 осіб. Та? Але ми розуміємо прекрасно, що вони теж є люди, їм теж необхідна реабілітація. В тому числі, можу уявити, тому що військовий капелан – це не тільки людина, яка працює за контрактом 9 місяців та, чи більше часу, а вона працює із членами їх сімей. І не дай Бог, коли в сім'ї не стало батька чи матері, вони в тому числі беруть зобов'язання своє працювати з сім'єю, підтримувати їх і виводити їх з тих чи інших важких станів. Тому їм теж необхідна реабілітація і, відповідно, цей кадровий резерв, кадровий... Відбувається ротація. Має відбуватися певна ротація, так. Угу. Відповідно, вони за поданням і узгодження церков, в тому числі пропрацьовують механізм, стільки часу буде необхідно, щоб відбувалися ті ротації. Це може бути як і півроку, як і 9 місяців, так і рік. І може бути і більше. Тобто кожен священнослужитель, в принципі, правильно сказали, працює за своїм покликанням. Uh-huh. І багато я особисто кого знаю, я знаю, що не покидають передову. Це вже їхній, як вони говорять, стиль життя. Ми всі браття, ми всі побраталися дуже близько. Я хрестив їхніх дітей, близьких, і для них це настільки важливий момент, що і вони не дуже хочуть повертатися. Вони хочуть бути з нашими хлопцями, і відповідно ми, звичайно, що вітаємо таке рішення. Тому це теж треба врахувати, щоб священнослужитель мав можливість більше часу, ніж згідно там контракту. Ростислава, які пільги соціальні передбачаються для сімей військових капеланів? Це питання дуже хороше, насправді. Я не маю зараз на нього відповіді, скажімо відверто, тому що зараз вони, в тому числі, стануть як військовослужбовці. Вони отримують гідну заробітну плату. Це раз. Другий момент, в тому числі, ми знаємо, як на військовослужбовця є певні допомоги щодо їхніх сімей, які, в тому числі, ми зазначені в державному бюджеті. Але я думаю, що цей момент треба нам теж і допрацювати, але це можна врегулювати на рівні якраз профільного міністерства. Тобто з ними профільне міністерство, Міністерство оборони та соціальної політики. Ще будуть вноситися зміни у закон? Це має бути допрацювання положень якраз від ініціативи профільного міністерства, Міністерства оборони. Бо ми прийняли закон, вони тепер мають ще великий фронт роботи, в тому числі наступних декілька місяців, допрацювати абсолютно всі положення, які необхідні для реалізації даних військовослужбовців. Ростислава, за якими критеріями буде обиратися військовий капелан, який має бути на фронті? Настільки мені відомо, в тому числі має мати необхідну богословську освіту, в тому числі пройти підготовку у стінах Збройних сил України. І здебільшого в них це є. І, відповідно, отримати так само, правильно називається, я не знаю, як в богословіння, та, чи правильно отримати дозвіл від їхньої конфесії і перебувати. І в тому числі це є прийняття від самого батальйону. Почула вас, Ростислава, перепрошую, дуже вам дякую. Ну, так як ви у нас представляєте ще профільний комітет, який опікується питаннями бюджету, а зараз головна увага зосереджена саме на головному кошторисі вже на наступний рік, крім того, народні депутати ще мають ініціативу внести зміни до цьогорічного бюджету, де, зокрема, виділити 2,5 мільярди на розвиток інфраструктури і 3 мільярди на допомогу бізнесу, який постраждав під час карантинних обмежень. Давайте говорити по бюджету спочатку на даний рік, на 2021, про зміни. Ростислава, звідки беруться кошти, аби вкласти їх на інфраструктуру та підтримку бізнесу? Так, дійсно, сьогодні ми маємо законопроекти 62, 97, 62, 98, так звані інфраструктурні. В тому числі, ми розуміємо прекрасно, що не всі ланки державної виконавчої влади є настільки ефективні, використовують кошти на 100%. І це є дійсно, напевно, недопрацювання на 100% нашого Кабінету міністрів, але, з другої сторони, це і неможливо, щоб абсолютно кожна державна програма була виконана, як би нам цього не хотілося. Відповідно, утворюються залишки, з яких ми не хочемо, щоб абсолютно ті залишки були великими, збільшувалися, та в різних міністерствах, різних програмах бачимо їх мільярдні суми. І в тому числі ми, як законодавці, допрацьовуємо різними механізмами, в тому числі і законодавчими ініціативами, і даємо свої пропозиції по різним законопроектам, щоб саме ті кошти спрямувати на ті напрямки, які ми бачимо, що ми можемо реалізувати ті кошти. В тому числі
правильно зауважили, на і інфраструктурні проекти, і в тому числі, і так само прийняли правки і вчора на комітеті в першого числа ми прийняли якраз і додаткові кошти і на дороги, і на освіту, і на різні інші напрямки, тому що ми бачимо механізм, як це можна реалізувати. Тобто ми повинні зважувати всі за та проти і відповідно вкладати, інвестувати в те, що принесе додану вартість, те, що підніме нашу економіку, те, що принесе добробут і забезпечення для наших громадян. Про інвестиційну привабливість говорив також президент Володимир Зеленський під час свого щорічного послання до народних депутатів, вас зокрема, пане Ростиславе, і гарант держави анонсував те, що в нас буде така масштабна програма, масштабний проект, це «Українська мрія», де, зокрема, передбачено багато новацій і стимулів задля збільшення і інвестиційного потоку, і для збільшення внутрішньої економіки. Я зараз маю на увазі економічний паспорт українця, наш національний авіаперевізник. От економічний паспорт українця, ініціатива гарна, ініціатива добра, ту, на яку чекають всі давно. Однак законодавча база для цього є, і головне питання, чи є для цього гроші? Теж безмежно тішуся і радію тим, що президент хоче виконати свої обіцянки, бо насправді про це він ще заявляв у 2019 році, і дійсно поступово доходить до їх виконання. В тому числі і якраз «Українська мрія», так званий економічний паспорт, який буде наповнюватися впродовж життя людей, які народилися в Україні. Якщо життя, до 18 років. До 18 років, перепрошую, але я маю на увазі, починаючи з народження з 2019 року. Так як на днях заявив голова на комітету Данило Гетьманцев. І це буде стосуватися якраз тих, хто народилися з 1 січня 2019 року. Їхній фонд наповнюється напродовж їхнього життя до 18 років. І, відповідно, найбільше наповнення коштів буде якраз саме з ренти. Ми прийняли законопроект 56.2.0, рентний, який ресурсний, який піднімає в тому числі і ренту на руду, і різні інші надра. І я думаю, що ми будемо продовжувати і далі цю політику, і відповідно ми, як українці, матимемо можливість, наші діти, точніше, 18 років, ці отримати кошти на, в першу чергу, придбання житла, на отримання освіти. Саме освіти зазначив президент якраз в Україні. І, відповідно, чи отримати той чи інший кредит на розвиток своєї підприємницької діяльності під незначний відсоток, а саме, як зазначив президент, 5% в гривнях, що дуже важливо, бо такого в історії України ще майже не було. Була програма кредит на 5-7-9%. Вона і зараз так діє. Вона зараз діє. Я знаю, і різні обласні державні адміністрації в своїх обласних програмах вирішили підтримати дану ініціативу і компенсувати навіть якраз відсоткову ставку, якщо дійсно підприємець реєструється і отримує дану можливість. Вони теж радо вітають зі своєї сторони і підтримують до тих пір, поки в них є можливості. І я думаю, що це буде продовж надалі. Чи є на це кошти? Я переконаний, що є. Україна наша є надзвичайно багата на надра, і ми розуміємо, скільки ще неораного, даруйте за сленг, поля є ще в тому числі і на Україні, і до цього треба залучати інвестиції, як і внутрішні, так і зовнішні, і ми повинні розробляти наші надра якісніше і здобувати від цього, як українці, як нація, тільки більше і більше дивідендів, адже від того ми стаємо тільки сильнішими і багатшими у всіх значеннях цього слова. Ростиславе, на які напрямки наступного року закладено найбільше видатків? Найбільше видатків якраз зосереджено на профільні, на пріоритетні напрямки, це Міністерство оборони. Це збільшення на 323 мільярди гривень. І, зокрема, ми якраз між першим і другим читанням додали ще 3,7 мільярда гривень на оборону. В тому числі найбільше буде на Міністерство соціальної політики, це 318 мільярдів, зокрема, з яких пенсійний фонд складатиме тільки 200 мільярдів. І в тому числі і на медицину, це майже 298 мільярдів, хоча, якщо не помиляються, якраз ми додали ще
2,8 мільярда, в тому числі і рядом інших субвенцій, і майже виходить 200 мільярдів гривень. Я переконаний, що ми і допрацюємо і ще в наступному році, і напрямок медицини. Ми прогарантували, і про це заявив президент, що підніметься зарплати медикам, в тому числі з 1 січня 20 тисяч гривень. Я переконаний, що ми повинні зробити іще більше зусиль, щоб кожен медичний працівник мав таку гідну заробітну плату. І своїми ініціативами законодавчими ми будемо продовжувати дану політику, яку вже проводимо останні 2 роки. Ну і в тому числі на Міністерство освіти, це близько 180 мільярдів, ми повинні підтримати і теж один з найважливіших напрямків і старатися пошвидше реалізувати наші ініціативи, які ми хочемо підняти зарплати і нашим вчителям. Вони цього заслуговують. Ростислава Ведуцю, от ви зауважили про пенсійний фонд, що там 200 мільярдів розраховано, так, і очікується. Чи ведуться на базі вашого комітету безпосередньо розмови стосовно того, що робити з цим пенсійним фондом, тому що вже не один рік поспіль дана установа, вона є дефіцитною. Я розумію, так, з огляду на статистику, скільки в нас на одного там пенсіонера працюючих осіб, скільки осіб там перебуває за кордоном на заробітках. Однак необхідно щось робити. І от велися раніше розмови про реформу пенсійного фонду. На нашому комітеті рідко проводяться такі розмови, здебільшого ці розмови йдуть якраз по суспільству комітеті соціальної політики. Зокрема, наскільки я знаю, є напрацьовані законопроекти, які, ще не знаючи цього року, маємо надію, будуть якраз все-таки винесені на порядок денний, і ми зможемо це питання публічно обговорити, і в тому числі після першого читання додати і додати свої пропозиції, свої ініціативи щодо ефективнішого механізму. Але це дійсно питання є болюче, і воно вже назріло давно, і ми повинні з цим питанням вже вирішувати і ставити в тому числі крапки, на які механізм маємо переходити стосовно наших якраз пенсій. Ми думаємо про своє майбутнє, звичайно, розуміємо, що зважаючи там на вік молодих осіб, можливо, вони не так задумуються, та, але люди, які вже мають хоча б 10, 15, 20 років досвіду, вони це питання для них є небайдуже, а зокрема, найбільше для самих пенсіонерів. О, це точно, це дуже болюче питання. Ростиславе, що з місцевими громадами, що там з субвенціями на місцеві громади і як розподілялися ці комісії щодо субвенцій цього року? Дуже грамотне запитання. Я б, напевно, спершу, що почав з того, що ми дотримуємо своє слово, тому що ми знаємо, що на Конгресі місцевих рад було прийнято рішення якраз додати частинку ПДФО на 4%, з 60 до 64 збільшити, і в тому числі в проєкті держбюджету якраз ця частина є, і вона виконується. І не тільки вона, а в тому числі і ті громади, які мають індекс податку спроможності менше 0,9, теж отримують свою компенсацію, тому що вони і навіть при тих 4% це їм дійсно є мало. І уряд спільно з Асоціацією міст України напрацював цей механізм, почув громади і в тому числі внесли якраз свої пропозиції на рівні майже 8 мільярдів гривень компенсувати цю левову частку і для маленьких громад, які дійсно складно їм економічно розвиватися з різних причин, в тому числі географічних. Стосовно субвенції, насправді, найбільше цікавить громади субвенції напрямку при Міністерстві розвитку громад, це так званий державний фонд регіонального розвитку. І він цього року, він у 22-му році буде складати 5,2 мільярди. В тому числі ряд інфраструктурних субвенцій додається, так як соціально-економічного розвитку, соціально-культурного розвитку, в тому числі і будуть комісії державних інвестиційних проєктів, це теж складає 2,5 мільярди гривень. В тому числі і нова спроможна школа, нова українська школа, інтернет-субвенція, субвенції Центру надання адміністративних послуг і питна вода. В тому числі, що є новинкою, ми між першим і другим читанням додали ще 1 мільярд на реалізацію даної програми. Це програма не є нова в Україні, насправді, якщо розбиратися, тому що її вже реалізовували в різні роки під різними назвами, але вона є необхідна, тому що необхідне питання і добування, і постачання, і заміна самих комунікацій в громадах. Питання дуже болюче, більше болюче, навіть ніж самі дороги, які теж є необхідні для того, щоб сполучити їх, щоб відновити їхню економіку і привабливість. Але дороги вже будуються, тож можна переходити вже і до наступних. Ви знаєте, питань, ми вже Ярослава. Навіть Ростислава, чому я хочу вас назвати Ярославом? Не знаю. Дуже пасувало цим ім'ям. Стосовно доріг, дійсно є амбітний план.
за наступних 2 роки закінчити усі дороги державного значення, виконати цей амбітний план 24 тисячі кілометрів доріг. Дійсно, ми на дороги даємо велику частку бюджету, і це є з тих 10%, які ми даємо на інфраструктурні об'єкти. І дороги, як ми бачимо, дають позитивний ефект. Я, зокрема, представник Львівщини і бачу, як привабливість інвесторів зросла після того, коли ми з'єднали між собою 2 чи 3 великі громади. Коли ми зробили сполучення між містом Львовом і рядом інших напрямків, з'єднали всі районні центри. І приходять інвестори з різними пропозиціями – IT-парків, технопарків, індустріальних парків, різних підприємств. Це в тому числі і збільшення якраз і робочих місць, і в тому числі сплата ПДФО на місцях, які накопичують і нагромаджують бюджети наших громад, в яких ми проживаємо, які ми любимо і підтримуємо. Тому, відповідно, я вважаю, що цей ефект є дійсно вау. Він, в тому числі, за таку великий період часу нашої незалежності назрівав дуже давно. І я, як сам водій, це відчував, і зараз отримую прекрасний настрій, коли, їздивши дорогами Львівщини, пригадую, настільки довго це було в часі, настільки швидко це є зараз. І ми настільки швидко розвиваємося не тільки в дорогах, в тому числі і цифровізації, і там теж є у нас ряд великих новин. Дякую вам, Ростиславе. Я сподіваюся, що вже незабаром у нас буде якомога більше таких сфер, через які в нас буде підніматися настрій. У нас це у всіх українців. Дуже вам дякую, Ростиславе. Ростислав Тістик, народний депутат, представник фракції «Слуга народу», був з нами. Це програма «Актуальна сьогодні». Друзі, дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами та підписуйтеся на наші офіційні сторінки на Ютубі та Фейсбуці. Окрім того, ми є у телеграм-каналі. Будьте у курсі політичного життя разом із телеканалом «Рада».